Одесситы почтили память Небесной Сотни. Около 200 активистов правого сектора и их сторонников провели в центре Одессы марш памяти. С флагами и украинской символикой колонна отправилась от монумента Тараса Шевченка к памятнику Дюку, где и провели вечи. Рівно рік тому на Київському майдані було віддано близько сотні життів героїв Небесної Сотні на вулицях Інститутській та Грушевського. Події 18-20 лютого внесли за собою дуже багато життів справжніх українських патріотів. Я вважаю, що це люди, які йшли за щитами на снайперів, вони не повинні бути забиті. Це подвиг, який ми повинні чтити завжди. Діло в тому, що цей путь прошли все страны. Прошла и Польша, и Болгария, и Румыния. Если мы демонтируем преступный советский режим, то мы станем нормальными, полноценными членами европейского сообщества. И в конечном итоге мы станем просто нормальными людьми, людьми мира.